Всім привіт! Сьогодні у нас 5 грудня вже. Приморозок у нас сьогодні мінус 8 градусів. А розочки у нас, як бачите, ще цвітуть. 5 грудня, а вони ще цвітуть. Яка краса! Ці пуплянки, звісно, вже не розпустяться, але розочка вже відколи у нас цілу осінь і уже 5 грудня, і ще до цієї пори цвіте. Ось така красуня. Тут ось тереблю кукурудзу, отверткою тереблю. Буде курам і качкам на вечір, вечеря. А котик мені допомагає, да, Най-Най? Допомагаєш мені кукурудзу теребити, да? Най-Най? Кукурудза в цьому році вродила гарно. Ось такі великі качани. Листя на розах ще є, але вже трошки приморозяне. Принесли дрова, палим у плиті. Котик сидить, гріється коло плити. Да, Най-Най? Світла у нас немає, світло вимикають, тому палимо у плиті, щоб було тепло. Най-Най, тобі тепло коло плити, да? Тобі тепло, да? Ой, тепло. Бо на дворі холодно, сьогодні мороз у нас мінус 6 градусів. На ніч передають мінус 9. У нас ще таких морозів в цьому році не було. Да, Най-Най, тепло в хаті? Най-Най. Купили тульки сьогодні в магазині. Така вона вже заправлена в олії, хороша. І буде сьогодні картошечка. А ще є у нас ось такий великий гарний вазон. Цікаво, як він називається. І буде сьогодні у нас картошечка в мундірах. Ще накришемо цибульки і буде смакота. Тут ще також ось є листя зелене. Колись були лілії, цвіли. Листя до цієї пори ще є зелене. А ще купили ось такий майонез. Ми його завжди беремо. Майонез смачний. Він у нас коштує 14 гривень. І ось такі львівські дріжджі взяли сухі, швидкодіючі. 39 гривень. Ми їх завжди беремо. Тому що хліб печемо самі. Хліб у магазині дуже дорогий. Ну і ще взяли 3 кілограми цукру сьогодні. Ну, ми вже його пересипали. Цукор у нас по 35 гривень. Взяли 3 кілограми, тому що, щоб не подорожчав. А то у нас зараз дуже швидко все дорожчає. Усе, кукурудзу уже натеребила. Котик вмивається, напевно, гості будуть. Да? І ось така розочка ще цвіте. Пуплянок розпускається коло неї. Ось така красуня цвіте. І не боїться морозу.